Ініціативу колись запровадила наш водій Ніна Михайлівна Матвійчук, яка за власні кошти прибирала новорічний тролейбус. Тепер цю ініціативу підхопили інші водії, каже очільник Хмельницького електротрансу. Прикрашені тролейбуси курсують в обласному центрі напередодні новорічних свят кілька років поспіль. Декором рогатого власноруч займався і пан Микола, освоював цю роботу разом зі своїм кондуктором. Прасло для людей, щоб було приємніше, і для себе приємніше, машина нова, добре, то що не зробити людям добро, як кажуть, щоб було. І в салоні приємно, і на душі, як кажуть, добре. Старання двох чоловіків пасажири оцінили. Кажуть, буденна поїздка у такому тролейбусі перетворюється на незвичну. Подобається, і тролейбус подобається, відчувається, ніби дуже ставлення і водія, і кондуктора до створення атмосфери в цьому тролейбусі, тому задоволені. Не чекали їм того свята, хоча б тролейбус нагадає, що Новий рік скоро прийде. Хороша ідея, дуже гарно, і з'являється новорічний настрій. Це людям підкращує настрій, не розуміють, що скоро буде Новий рік, і вони якби тут можуть забути чуть-чуть про свої проблеми. Наразі Хмельницьким курсують 4 тролейбуси у святковому вбранні. За кілька днів прикрасять ще 2. Вони прямуватимуть різними маршрутами, аби якомога більше містян змогли ними прокататися. Їздитимуть вони до закінчення новорічно-різдвяних свят. Тетяна Присякар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.